Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Між Лисичанськом і Сєвєродонецьком можуть запустити тролейбуси. В Україні у жовтні знову зростуть ціни на газ. Вчені планують побудувати гігантську стіну навколо Антарктиди. Прес-центр штабу ООС інформує, що впродовж минулої доби ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил залишалася напруженою. Бойовики здійснювали обстріли поблизу населених пунктів Кримське, Новотошківське, Золоте, Світлодарськ, Зайцеве. Також ворог бив неподалік Південного, Пісків, Красногорівки, Мар'їнки. Крім того, противник турбував українських захисників біля Новотроїцького, Гнутового, Водяного, Лебединського та Широкиного. Загалом за минулу добу окупаційні війська 27 разів порушували режим припинення вогню. Втрат серед особового складу Об'єднаних сил немає. Влада Сєвєродонецька хоче створити тролейбусний маршрут між адміністративним центром області та Лисичанськом. Про це повідомляє Трибун. За словами першого заступника мера міста Ігоря Слесарєва, міська рада направила пропозиції управління транспорту до державної цільової програми відновлення та розбудови миру у східних регіонах України. Серед них – придбання нових тролейбусів та автобусів, реконструкція електроконтактної мережі і запуск тролейбусного маршруту між Сєвєродонецьком та Лисичанськом. Слісарів наголосив, потрібно 200 мільйонів гривень, щоб прокласти 4 кілометри контактних ліній і 1 мільйон євро, аби збудувати та живити підстанцію. Інший варіант – придбати безконтактні тролейбуси. На це необхідно 50 мільйонів гривень. З 1 жовтня в Україні майже на 10% зростуть ціни на газ для промисловості. Оновлені тарифи оприлюднила прес-служба «Нафтогаз України». Так, менше ніж за тиждень ціни на газ для промислових споживачів становитимуть в середньому 11 700 гривень за 1000 кубометрів без рахування ПДВ. Це приблизно на 9,5% більше, ніж у вересні. Із рахуванням податку на додану вартість кінцевий тариф на газ для промислових споживачів може становити щонайбільше 14 586 гривень за 1000 кубів блакитного палива. Однак остаточна вартість залежить від обсягів закупівлі та умов оплати. Вчені з університету Лапландії спробували вирішити проблему стрімкого танення льодовика Туейтса в морі Амундсена, який за площею практично дорівнює Великобританії. Про це повідомляє ZQA. Комп'ютерне моделювання показало, що величезні підводні насипи висотою 300 метрів могли б зупинити сповзання льодовика в море, а також обвалення західного антарктичного льодового щита, яке здатне підняти рівень світового океану на 3 метри. Геоінженери запропонували два варіанти вирішення проблеми. Перше – це побудувати підводну стіну, щоб не підпустити теплі підводні течії до основи шельфового льодовика. Друге – побудувати кілька штучних насипів або колон на морському дні, що нагадують дамби для запобігання повеней. Вони не здатні зупинити теплі течії, але можуть підтримати льодовик, допомагаючи йому вирости повторно. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.